Перше, у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу.